є ті люди, які продовжують шукати способи, як домовлятися із терористами. Це про Віктора Орбана, про угорського прем'єра, який прилетів до Пекіна, і він назвав це мирною місією 3.0. Він вже зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпінем для обговорення питань, що становлять взаємний інтерес. Також до Китаю прибув і очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто. Я пропоную послухати, що ж сказав Орбан. От що в цей день, коли росіяни вбивають українців, говорить наш сусід, прем'єр Угорщини. Китай є ключовою державою у створенні умов для миру в російсько-українській війні. Саме тому я приїхав на зустріч з президентом Сі в Пекін всього через 2 місяці після його офіційного візиту в Будапешт. Лідер КНР Сі Цзіньпінь заявив, що підтримує позицію Угорщини щодо України. Основні напрямки зусиль Китаю та Угорщини щодо України збігаються. Якнайшвидше припинення вогню в Україні та пошук політичного рішення на користь усіх сторін, сказав Сі, і тим часом російські пропагандисти повідомили, що під час зустрічі Орбан заявив, що Угорщина високо цінує мирну ініціативу Китаю щодо України. Тобто Китай цінує мирні ініціативи Угорщини, а Угорщина – мирні ініціативи Китаю. А українські мирні ініціативи вони не хочуть цінувати, коли Україна хоче справедливого миру. Телеканал CNN зазначає, що візит Орбана до Пекіна і його зупинки минулого тижня в Росії та Україні відбулися лише через тиждень після того, як Угорщина перебрала на себе ротаційне головування в Раді Європейського Союзу, позицію, на яку скептично дивилися багато лідерів країн блоку, де Орбана вважають неліберальним диваком. Це також відбувається і на тлі постійного занепокоєння і глибоких розбіжностей щодо того, як і коли буде вирішена війна в Україні. Майже через 2 роки, 2,5 роки після російського повномасштабного вторгнення в нашу державу. Крім того, угорський прем'єр Орбан, який сьогодні перебуває з візитом у Пекіні, повідомив, що після КНР він полетить до Вашингтона. А це, себто завтра, він має полетіти до Сполучених Штатів Америки. Це вже буде його мирна ініціатива 4.0, мабуть. Хоча, знову ж таки, про який мир може йти мова з терористами. Нагадаю, що диктатор Путін прийняв у п'ятницю у Кремлі прем'єр-міністра Угорщини Орбана для переговорів. У тому числі говорили вони і про Україну, а також розпочали зустріч свою, ось Путін і Орбан, із такою згадкою про ультиматум для Києва. Путін знову повторив свої дурнуваті пропозиції на капітуляцію України. На прес-конференції з Путіним Орбан розповів, що під час своїх поїздок до Москви та Києва він зрозумів, що позиції обох сторін стосовно розв'язаної РФ загарбницької війни, вони є дуже далекими. І чого б це так? Справді, чого б вони були далекими, коли хто напав на Україну? Це Росія напала на незалежну суверенну державу. Тому мир може бути тільки на умовах України, і він має бути справедливим.